можна, як і тоді на Майдані, підійти і подивитися людям в очі. 50 облич, 50 життєвих історій борців за Україну. Їхні емоції, розпач, втома після безсонних ночей та запал і жага до перемоги. Усі фото Сергій Зицько зняв протягом одного трагічного дня після останнього штурму Майдану та масових розстрілів людей. Це саме популярне одна з моїх фотографій. Вона називається чомусь Шерлок, не знаю. Той хлопчинка там сидів серед барикад, дуже було багато згарища було. Він сидів просто собі. Я його запитав, чи мене сфотографувати, він нічого не сказав мені, просто взяв і закурив. Ну, там мене було буквально там хвилина, коли я це зазняв. Він втратив око під час штурму Майдану. Автор виставки у повсякденному житті займається ювелірною справою. Та зізнається, фотографія – це головне захоплення. Його пейзажі навіть друкували у National Geographic. Сам Сергій переконує, цього разу найважче було відібрати лише 50 фото із сотень вартих уваги. Каже, чимало його робіт потрапили на шпальти газет та до інтернет-видань. Тож герої світлин потім самі знаходили фотохудожника. З деким він і зараз намагається підтримувати зв'язок. Таїсія, я з нею спілкуюся. Вона зараз займається волонтерством. Присвятив виставку Сергій одному із героїв своїх фото – Михайлу, котрий ще на початку війни добровольцем пішов на Схід, а 5 грудня загинув у бою під Опитним. Ми познайомилися з ним на Майдані. Я його тоді запитав, вони хлопці з правого сектора тоді були, там їх не дуже любили фотографуватися. Вони позували для якогось там дуже модного журналу. Ну, я попросив, щоб вони для мене попозували, так як земляки. Виявилось. І колись я їм обіцяв, що буде фотовиставка і будуть їхні портрети. Ну, на жаль, він не дожив. Надія Куриляк, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.